Всім доброго дня, хто має пасати. От у нас є Passat B3, 1,8 мотор. Почався стук в моторі. Шукали по форумах повсюди, що за стук, не годні були зрозуміти. Думали, помпа, може генератор. Зняли ремінь з генератора помпи гідрака. У нас виходить не знаю, чи то буде видно. Коротше, центральний болт відкрутився на колінвалі і нижня зв'язочка колінвала має шат. От вона і почала нас стук робити. О. Так що ще завчасно ми то все розібрали. Зараз будемо розбирати далі, але то є причина, як би сказати, знайдена. Тільки тепер треба зробити. Ось такий стук був в моторі. А вже говорили про проміжний вал, і вкладиші, і компенсатори, а виявилось просто, що попустив болт колінвала. Всім дякую за перегляди.